бійцям КОР. Спецназ, який вміє абсолютно все, відтепер спокій на Рівненщині захищатиме власний спецпідрозділ. Розпочинаємо церемонію вручення сертифікатів бійцям КОР. Кандидати у поліцейський спецназ пройшли посилений курс навчання, здали іспити з предметів бойового навчання і тепер готові відбути у Рівненську та Донецьку області для виконання почесного обов'язку – служити і захищати. Криміналы-бандиты – одна из ключевых целей, на которой воздействует полиция. Сегодня вас здесь 35 человек из двух очень важных областей – с востока и с запада, с Донецкой и Ровенской области. 35 лучших из лучших. 4 місяці шаленої підготовки і підсумкові іспити здав далеко не кожен кандидат спецпідрозділу корпусу оперативно-раптової дії. Адже вимоги були більше, ніж серйозні. Спецпідрозділ КОРП – це один із основних бойових підрозділів силових в системі національної поліції. Це передбачено законодавством всіх європейських і світових держав. Витривалість, сила і готовність терпіти біль – це те, що хлопці повинні були продемонструвати та вдосконалити. Тренувались спецпризначенці спочатку у Рівному, потім під Києвом. На старті випробовувань було 100 претендентів, до фінішу дійшли лише 17. Серед них і Сергій, прізвища не каже, обличчя не показує, так як їм це заборонено. Запевняє, що готовий до будь-чого, адже кожен пройшов і фізичну, і психологічну, і вогневу підготовку. В Києві запрошували на 5-денні курси виживання, де, вкратце скажу, що спали по 2 години в сутки. Завдання їхнє було – це максимальне виснаження, як моральне, так і фізичне. Усі бійці пройшли навчання за методикою підготовки спецназу Сполучених Штатів. Самі ж кордівці кажуть, що звичайна людина не витримала б такого навантаження. Звісно, що буде перед нами стоять, яка задача, ми будемо виконувати, щоб не підвести не вас, скажімо так, жителів Рівного. От і керівництво наше. Проходили підготовку рівненські кордівці пліч-опліч з донецькими, так як саме ці дві області визнано найбільш складними. Ніяких непорозумінь не було, стала єдина сім'я. Сьогодні спецпризначенців привітали у Рівному. Вже з наступного тижня вони виконуватимуть свої прямі обов'язки. Затримуватимуть особливо небезпечних озброєних злочинців та проводитимуть спецоперації зі звільнення заручників. Марина Гречка, Дмитро Спіченко. У ритмі подій.